Просторий та сучасний. У Дрогобичі завершили будівництво центру «Дія», який покликаний в одному місці кумулювати надання різних видів послуг мешканцям – від адміністративних до комунальних. Модернову споруду інтенсивно будували понад рік часу. І відтак під завершення 2021-го на вулиці Бориславській постав новітній центр, аналогів якому немає. Споруджували «Дію» завдяки фінансуванню різних рівнів – від державного до місцевого. Дуже добре, що в 2021 році і Державний фонд регіонального розвитку, і Міністерство цифрової інформації надало кошти, а це порядка десь більше 20 мільйонів гривень. Крім того, долучилась міська рада, яка також вклала свої кошти порядка до 9 мільйонів гривень. Також обласна адміністрація, обласна рада виділила кошти під будівництво цього ЦНАПу. І в результаті ми маємо прекрасний об'єкт, який технічно повністю оснащений. Об'єкт в експлуатацію зданий, роботи виконані в повному обсязі, підключені всі мережі. І об'єкт був закінчений в термін, який була поставила влада. У новому центрі вражає все. Комфортні робочі зони для працівників, зал для очікувань, конференц-зал для коворкінгу та інформація про наявні послуги, яких тут надають кілька сотень. І найголовніше – оперативність та швидкість. Затребувану довідку чи послугу можна отримати за лічені хвилини в одному місці і не оббивати пороги різних установ. Особисто в цьому й переконався міський голова Тарас Кучма. Про реєстрацію місця проживання. Можна довідку? Можна. Треба об'явити документ, який вашу особу. Можна, я вже вам даю. Так, далі що? Так, беріть талончик. Беріть талончик для отримання електронної черги. У нас є. Отримавши талон із терміналу електронної черги, на табло з'явиться номер стола, за яким адміністратор надасть відвідувачу послугу. На першу таку у новому центрі пішло до 40 секунд. Ну, це унікально. Я пам'ятаю, що таку послугу треба було вичікувати в чергах по декілька годин, а то й декілька днів приходити. Прийдіть завтра, післязавтра, вона не готова, а вона готова. Зараз цього нема. У вас чекує час, коли ви прийти, є стіл, який вам готовий надати ту послугу, і людина, яка за це відповідає. Тобто, ну, це унікально. Унікальність цього дієцентру в тому, що він є універсальний. Перш за все, люди можуть комфортно отримувати послуги. По-друге, вони можуть отримати великий спектр послуг. Це є послуги, як і адміністративні, які надаються виконавчими органами міської ради. Це є послуги, які надаються центральними органами виконавчої влади. Це послуги, які будуть надаватися нашими комунальними службами. І ці послуги ми всі хочемо об'єднати в єдиному приміщенні. Так, на першому поверсі нового центру, за словами Оксани Тішиної, можна отримати послуги з реєстрації місця проживання, вирішити земельні питання, архітектурні, комунальні та питання із сфери соціальних служб. На днях сюди переїде і старого ЦНАПу, і паспортний відділ. На другому поверсі центру «Дія» облаштували сучасний конференц-зал та обслуговуватимуть юридичних осіб і підприємців. Це буде реєстрація нерухомості, реєстрація бізнесу, реєстрація фізичної особи-підприємця. Тобто це в основному ці будуть питання. Окрім послуг, центр «Дія» комфортний для людей із інклюзією. Тут облаштовано пандуси, відсутні пороги в приміщенні, на другий поверх курсує ліфт та створено санвузли для людей із особливими потребами. Подбали і про дітей. У нас в зоні очікування в нас є комфортний дитячий куточок, який обладнаний. Ми ще переконалися навіть в старому ЦНАПі, дітям дуже це цікаво. Вони в першу чергу звертають увагу на ці місця і себе дуже там комфортно почувають. Бували випадки, що ми їх навіть, батьки заледве забирали їх від нас. Із вівторка центр «Дія» працює в тестовому режимі. Тут приймають перших відвідувачів та налагоджують робочі процеси, щоб з кожним днем тут все інтенсивніше вирувало життя. Нами була визначена дата закінчення будівельних робіт, і дуже важливо було, щоб це було виконано в термін. Сьогодні, як ми бачили, що була надана вже перша послуга, і дуже символічно, що її отримав міський голова цю послугу. Насправді це є європейського зразка будівля. Мало того, що вона гарна, красива, скляна, сучасна, абсолютно, вона ще буде надавати повний комплекс послуг. Тобто дрогобичанин може прийти і отримати будь-яку довідку будь-якої установи, комунальної чи це державної. Тобто ми дійсно дуже пишаємося тим, що маємо такі хороші успіхи і заслуга в цих успіхах усіх дрогобичан. Переваги роботи у новому центрі із надання послуг уже оцінили і його працівники.
Плюси багато, тут відкритий простір, все набагато зручніше, ще широкі проїзди для людей, організовано зал очікування для людей, тобто ніхто на один одному не буде, електронна черга, все облаштовано на вищому рівні. Світлий, просторий, комфортний, маємо надію, що він буде комфортний для відвідувачів, для клієнтів. Запуском центру «Дія» Дрогобич вчергове довів. У місті кожного року відкривають великий об'єкт. Чи це басейн, чи оновлену площу ринок – тепер центр послуг європейського зразка, стверджує Тарас Кучма. Тут ми зробили все повністю. Тобто громадянин приходить в одну будівлю і йому надаються всі послуги, які тільки можуть надаватися громадянину України. Тут буде і комунальні всі послуги, і водопостачання. Ми розраховуємо, що переїдуть сюди газовщики, переїдуть сюди по електриці. Тобто людина, яка зайде сюди, вона може отримати будь-яку послугу, що стосується її життя. Офіційне перерізання червоної стрічки у новобудові заплановане на 5 січня.